Розділ 1. Мати Романа Терлецького, пані Розалія, вела малу харчову крамницю у передмісті Львова. Знадвору двоповерховий будинок видавався невеликим, але всередині він поділявся на безконечну кількість малих кімнаток, в яких мешкало повно людей, наче у великому мурашнику. Сходи були вузькі та стрімкі, а на боки від них йшли довгі коридори з незліченним числом дверей. Запах квашеної капусти від бочок з підвалу наповнював увесь будинок неприємним кислим духом. Темрява, сморід і вогкість душили кожного, хто війшов туди з надвору, але мешканці будинку давно вже звикли до цієї атмосфери. Роман Терлецький мав ще двох братів – старшого за себе на 5 років Євгена та молодшого на 1 рік Володимира. Батько, Андрій Терлецький, помер по короткій важкій недузі навесні 1930 року, коли Романові було всього неповні 12 років. Від того часу Ромко устаткувався і помагав матері як міг, хоч пані Розалія і далі мала чимало клопотів із причини його вдачі. Після смерти чоловіка пані Розалія була змушена знайти ще якесь побічне джерело заробітку, щоб трохи зрівноважити родинний бюджет. Маючи 3-кімнатне помешкання, винаймала кімнати студентам. Уся рідня розуміла трудні ситуації і без нарікань стиснулася в одній кімнаті та кухні. Тоді для Романа почалося нове життя. Те, чого не міг здобути наукою в школі, здобував тепер у розмовах із студентами, а ще більше з їхніх книжок. Незважаючи на буйну вдачу, він із захопленням читав різнорідну літературу – від балетристики до наукових підручників. У пізні ночі сидів при тьмяному світлі малої нафтової лямпи, щоб докінчити книжку, аж доки суворі слова матері або старенької бабусі не примусили його лягати спати. Але навіть тоді брав із собою книжку до ліжка, щоб при блимаючому світлі лампадки, що висіла на стіні перед образом розп'яття, дочитати цікавий розділ. Старший брат Романа, Євген, скінчив торговельну школу і після смерти батька почав працювати як продавець в одній з українських кооператив у місті. Був пластуном куреня лісових чортів. А коли польський уряд розв'язав пласт, записався до руханкового товариства «Сокіл Батько» і брав у його діяльності живу участь. Примітка перша. Курінь лісових чортів. Це 3-й курінь старших пластунів та сеньорів пласту був заснований гуртом львівських пластунів в Україні у 1922 році. Офіційною датою заснування вважається 22 липня 1922 року. Історично, пластовий курінь лісові чорти, як і пласт, був побудований на принципі скаутингу, і від свого заснування до часу заборони польською владою українського скаутингу у 1930 році та праці у підпіллі лісові чорти були активні в політичних і суспільних організаціях, а також у військовій службі. Взявши активну участь у спробі відновлення української незалежності у часі Другої світової війни, лісові чорти емігрували, роз'їхалися по всіх країнах світу, де зараз існує українська діаспора – до Австралії, Аргентини, Англії, Америки, Бразилії, Канади, Франції, Німеччини. Примітка друга. Руханкове товариство «Сокіл Батько». «Сокіл» – українське патріотичне фізкультурне товариство, засновані в різний час у Галичині. Львів, 11 лютого 1894 та на Дніпрянщині, затверджені у 1907 році. Зразком були слов'янські патріотично-гімнастичні товариства на теренах тодішньої Австро-Угорщини. З 1933 року «Сокіл» перетворився на 3-ступеневу організацію – «Сокіл Батько»,
повітові осередки і місцеві гнізда. Тоді, крім руханки, більше уваги звертали на спортивні ігри. При «Соколі» гуртувалися і спортклуби Галичини, які створили у 1925 році Український спортовий союз. По його ліквідації 1937 року польською владою «Сокіл-Батько» знову став спортцентралею. Часто вечорами починав розмову із студентами, що мешкали в них на квартирі. Не раз велися у студентській кімнатці палкі дискусії, до яких з цікавістю прислухувався Роман. Дечого Роман не міг зрозуміти з дискусії, але це вияснилося одного разу ввечері, коли до помешкання Терлецьких прийшли представники польської поліції. Перевернули в хаті все догори дригом, заарештували одного зі студентів, Зенка Сухоцького, і Ромкового брата Генка, і залишили в чорному розпачі пані Розалію та збентежених співмешканців студентської квартири. Генко вийшов із львівських бригідок кілька місяців пізніше, але незабаром якогось ранку зник з дому, залишивши на аркуші паперу кілька слів до матері. «Простіть, мамусю, так мусить бути. Вірте, що вас не забуду. Ваш Геньо». Примітка. Бригідки. Найстаріша діюча в'язниця у Львові і на території сучасної України, розташована на вулиці Городоцькій, 20. У будівлі, переобладнаній наприкінці XVIII століття зі старовинного римо-католицького монастиря жіночого ордена Святої Бригіди. Під час перебування західноукраїнських земель у складі Польщі Бригідки була однією з найбільших в'язниць Галичини. У її внутрішньому подвір'ї виконували смертні вироки, а на території в'язниці функціонували каплиця, шпиталь та школа. У вересні 1939 року Львів окупували радянські війська, і радянська влада далі використовувала Бригідки під тюремне приміщення. Офіційно в'язниця отримала назву «Тюрма номер 4». До цієї тюрми більшовики відносили також і в'язницю на вулиці Яховича, нинішня вулиця Академіка Кучера, де за часів Польщі знаходився комісаріат Державної поліції міста Львова. У червні-липні 1941 року, на часі відступу Червоної армії на початку війни з Німеччиною, у Бригідках, як і в інших в'язницях Львова, відбувалися масові розстріли органами НКВС політичних в'язнів. На Янівському цвинтарі біля поля номер 55 є братська могила «Три хрести» невідомим жертвам тюрми Бригідки. Поруч у 1990 році встановлено стилізований під березу пам'ятний хрест жертвам терору НКВС, які загинули у червні 1941 року. Під час німецької окупації у 1941-44 роках будівля стояла пусткою. Її відремонтували з приходом других совітів. У повоєнний час у Бригідках виконували смертні вироки. Для цього було пристосовано приміщення посту номер 1. Засуджених розстрілювали у підвалі пострілом у потилицю з малокаліберної гвинтівки. Розстріляних таємно ховали за містом. Наприкінці 1980-х років розстріли припинили, а вхід до розстрільного підвалу замурували. Від того часу Роман чув на собі обов'язок голови родини, хоч був ще дітваком. Став поважнішим, більше старався допомагати матері в її справі і задля цього покинув навіть школу. Пані Розалія після виїзду найстаршого сина за кордон якось уже зовсім втратила енергію до життя. Жила тільки на те, щоб сяк-так виховати свого улюбленця, наймолодшого сина Володимира. Бо на Романа жалілася перед людьми, що це такий самий вітрогон, як Генко, підросте і кине мене, як там той. Володимир справді був спокійний, тихий і вдумливий. Завжди щось рисував або малював,
хоч те, що він малював, було радше подібне до розмазаної малярської палітри, як до справжньої картини. Так бодай думав і говорив йому Роман. На таку критику він завжди отримував однакову відповідь. «Ти краще пильнуй своєї маршалківської булави в наплічнику. З тебе такий вояк, як з клоччя батіг». Володко знав, до чого тягне Ромка його вдача. Знав його мрію стати вояком. І справді Роман малим хлопцем міг цілими днями пересиджувати на Кадетській горі біля Стрийського парку, придивляючись, як вправлялись вояки польської армії. Примітка перша. Кадетська гора. Пагорб розташований на південь від центру Львова між вулицями Вітовського, Сахарова, вулицею Стрийською та парком культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького. До кінця 19 століття це була частина Вулецьких пагорбів. Примітка друга. Стрийський парк. Парк Кілінського. Один із найстаріших та найгарніших парків Львова. Пам'ятка садово-паркового мистецтва національного значення, розташований у місцевості Софіївка Галицького району. Вважався найгарнішим парком міжвоєнної Польщі. Потім збирав кількох своїх приятелів, таких самих вітрогонів, як він, та грався в військо. Озброювалися кійками, які правили за рушниці. Камінці та вирізані ножем дернюги служили за стріливо. Голосне павкання наслідувало галас бою. Не один раз Ромко приходив додому із синцем під оком або з розбитою головою. Та це аж ніяк не перешкоджало йому продовжувати на другий день свою муштру. Роки минали. Ще одним трагічним ударом для пані Терлецької був арешт Романа на Янівському цвинтарі під час відправи на Зелені свята. Примітка перша. Янівський цвинтар – кладовище у Львові, друге найбільше після Личаківського, за кількістю похованих тут історично значущих постатей кладовища Львова. Некрополія відкрита 1888 року. На цвинтарі поховані, зокрема, архієпископ Юзеф Більчевський, письменник Стефан Грабінський, генерал УГА Мирон Тарнавський, державний діяч Кость Левицький, громадсько-політична діячка Ольга Басараб, поет Богдан Ігор Антонич, а також понад 1000 вояків, що загинули у боях за Львів у листопаді 1918 року і полонені з українсько-польської війни 1918-19 років. Примітка друга. Зелені свята. В Україні 3 останні дні Зеленого тижня перед Трійцею та 3 перші дні Троїцького тижня після Трійці. Роман розкидував там протидержавні летючки. Було це в 1938 році. Роман відсидів у тюрмі на Яховича, а пізніше в Бригітках повні 8 місяців. Примітка. Тюрма на Яховича. Вулиця Станіслава Яховича існувала у Львові з 1898 до 1944 року. Із 1993 року вулиця академіка Романа Кучера в своїй історії називалась Яховича, Яховича, Новикова 16 квітня. Розташована між сучасними вулицями Шолом Алейхіма та Клепарівською. Коли ж у перших днях лютого 1939 року вийшов на волю, це не був уже той самий Роман, що давніше. Десь зникла з уст весела усмішка, а на її місці появилася іронічна гримаса. Сіро-сталеві очі, здавалося, набрали ще більше сталевої барви. Став скупий на слова, майже мовчазний. Це була юність, і вона, як здавалося Ромкові, минула дуже швидко. Прийшла зріла молодість, і саме тут починалася Романова життєва дорога.
Розділ 2. Був сірий осінній ранок 1 листопада 1939 року. Польща вже не існувала. Большевики другий місяць тримали у своїх лабетах Львів. У помешканні Терлецьких був помітний рух. Ромко встав із ліжка ще вдосвіта, надягнув чоботи і штани, що їх виміняв на Парижу за харчові продукти, вбрав бронзову шкіряну куртку, все, що мав краще з одежі. Потайки вичистив 12-стрільного штаєра та запхав його за пояс на животі під сорочкою. Примітка. Штаєр. Штаєр М1912. Також відомий як Штаєр М12. Самозарядний пістолет австро-угорського виробництва. Пістолет був розроблений в 1911 році австрійською фірмою з міста Штеєр. Не забув за електричний кишеньковий ліхтарик, мапу та гострий, мов бритва, фінський ніж. Ще перед арештом у 1938 році він ходив до одного з польських спортових клубів на боксерські тренінги. Там учили також боротьби зблизька та японського джиу-джитсу. Можливо, тепер це йому пригодиться. Пані Терлецька прокинулася зі сну і негайно свідомість того, що мало сьогодні статися, прошибнула її серце гострим болем. Її другий син мав відійти в непевну дорогу. Вона вже погодилася була з втратою першого сина, Євгена, що від 1935 року перебував десь на Чехах, але тепер, коли відходив другий син, її материнське серце корчилося у судомах нестримного болю. «Що ж, сину, рятуй себе!» сама сказала кілька днів тому, після того, як двоє НКВДистів прийшли до Романа на короткий допит. «Дасть Бог, їхня влада не втримається довго. Втікай за сян, а ми тут з Володком будемо якось животіти». Прийшов таємничений у все приятель Романа, Адась Круковський, що його звали популярно Клапоух, і, як домовлено, привів двох юнаків, що теж вибиралися на зелену границю. Поснідали всі разом, і почалося прощання. Сильно пригорнула пані Терлецька свого сина до грудей. Не міг стримати сліз і Ромко. Міцно обняв і поцілував свого брата Володка. Обидва були бліді, схвильовані. Мучив їх якийсь внутрішній неспокій. Чи було це підсвідоме передчуття майбутнього? На дворі був сірий осінній ранок. День заповідався дощовий. Вітер гуляв вулицями Львова, тріскотів по дахах будинків, хитав пощербленими війною парканами, крутився в повітрі і кидав мокрим пожовклим листям в обличчя перехожих. Небо виглядало, як брудна малярська палітра. Вітер мішав у ньому чорні і сірі звалища хмар. Ішли вчотирьох, разом із Круковським, що їх провадив, мовчки, порожніми вулицями міста. Кожний був зайнятий своїми думками, переживаючи ще раз останні хвилини прощання з рідними. Чи пощастить колись побачити їх? Проходячи біля церкви на Богданівці, мимохідь повернули голови позад себе. Їхній погляд спочив на рідних, знайомих будівлях міста, а ген далеко на Святоюрській горі в блідосірих туманах майорів храм Святого Юра. Примітка. На Богданівці. На Богданівці були церкви святого апостола Андрія та святого Володимира. Проте вони були знесені у 1961 році. «Ну, мені час уже вертатися», – сказав Адась, стискаючи кожному зокрема руку на прощання. «Дай Боже, щоб ми ще раз побачилися, але вже в нашому, українському Львові. Не забувай за мене, Ромку». «Тримайся вітру і вважай на поворотах», – з якоюсь силованою веселістю відповів Роман. Кожному з них находили на очі непрошені сльози. Пішли. Перед ними простяглося рівне городецьке шосе. Роман ішов з якоюсь незнаною досі порожнечею в душі.
Ішли швидким кроком, щоб ще перед вечором дістатися до городка Ягелонського. Там у знайомих одного з товаришів подорожі сподівалися заночувати. Під час дороги Роман познайомився ближче із своїми супутниками. Один з них називався Степан Жук, працював слюсарем у майстерні у Львові, був високого зросту, худорлявий на обличчя і завжди звертався до свого низького та трохи вайлуватого товариша тоном, який не допускав спротиву. Нижче його товариш називався Тонько Струк, був шефським учнем. Оба зросли і виховалися у передмісті Львова, на Знесінню. Примітка. Знесіння – місцевість Личаківського району Львова, розташована між вулицею Опришківською, Залізницею і лісопарком Кайзервальд. На сході Знесіння межує з Великими Кривчицями. Були членами просвіти і робітничого товариства «Сила». Примітка. «Сила» – Товариство українських робітників у Львові, 1907-1939 роки. Постало 1907 року з ініціативи Василя Нагірного. Він і перший голова, пізніше отець Гузар, з 1918-го отець Антін Каштанюк. Об'єднувало головним чином домашню прислугу та некваліфікованих робітників. У 1914 році нараховувало близько 1000 членів, мало касу хворих для домашньої прислуги, оркестру тощо. По воєнному занепаді відновлене 1918 року, 1939 року ліквідоване радянською владою. Може, мали теж зв'язки з українською підпільною організацією, але про це не говорили. Кілька разів по дорозі спочивали. Тонько тоді затягався своїми махорковими, яких мав при собі чималий запас. Ромко ані Степан не курили. Починало вже смеркати, коли добралися до перших хат городка Ягелонського. На нічліг впросилися до якогось господаря-українця у передмісті. Шукати за знайомим, якого мав тут Жук, видалося їм небезпечним. Але мали щастя. Господар, почувши, що вони українці, запропонував їм, що відвезе їх завтра до Мостиськ своїми кіньми. Відмовився взяти яку-небудь плату, з вдячністю прийняв тільки як подарунок 100 махоркових. Ніч проспали спокійно, і вранці другого дня вирушили підводою до Мостиськ, куди прибули близько полудня. У місті на торговиці їхній господар велів їм заждати біля воза, а сам пішов пошукати для них якоїсь підводи і сіл біля Перемишля. У той час було ще зовсім легко перебратися на другий бік Сяну. Ні німецька, ні совєтська сторона не берегли ще так пильно своєї демаркаційної лінії. Після довгого очікування господар повернувся з якимось селянином, який за 100 махоркових погодився підвести їх до села Медики, звідки вже, як він казав, тільки клапоть дороги до Сяну. Навіть погодився переночувати їх у себе та підшукати когось, хто перевів би їх за Сян. Виїхали після короткого постою на торговищі, де в корчмі випили по горняткові чаю. По дорозі зустрічали багато людей, що прямували в бік Перемишля. Ніхто їх не затримував, ніхто не питав, куди йдуть. Всюди панував ще післявоєнний хаос. Справді, по селах зустрічали відділи міліції, але це була тільки самооборона перед звільненими з тюрем злочинцями та волоцюгами, що в каламутній воді ловили свою рибку. Під вечір приїхали до Медики, і візник запровадив їх у свою хату. Тут повечеряли і саме готувалися ночувати, як у хату війшов господар з міліціонером. Усі троє збентежилися, а Роман навіть заклав руку за вилоги піджака, намацуючи пальцями пістоль. Збентеження було безпідставне. Господар саме привів провідника, який мав перевести їх на другий бік Сяну. Те, що він служив у міліції, було тільки прикриттям,
під яким йому легше було виконувати своє небезпечне завдання. Умова стала така. Вранці поїдуть під водою до села Вільче по цьому боці Сяну. Там у знайомого перечекають до ночі, а вже тоді міліціянт переведе їх на другий бік Сяну. Це все коштуватиме їм по 50 злотих від особи. «Я ж також мушу жити», – сказав на закінчення міліціянт. Полагодивши справу з провідником, утрьох пішли до другої кімнати, де господар приготував їм нічліг. Ромко ліг на окремо постеленій широкій дубовій лаві. Тривожні думки не давали йому спокою. Рішаючися на втечу за Сян, він не здавав собі справи, що буде там робити, де подінеться, з чого буде жити. Ті 500 злотих, що їх дістав від матері на дорогу, витрачалися в шаленому темпі. Мусить заплатити за цих обидвох друзів, бо вони зовсім без грошей. А втім, Тонько 2 рази заплатив за нього цигарками за підводу. Але тепер був уже спокійний за свою переправу. Перебираючи в думках різні можливості, пригадав собі Зенка Сухоцького, колишнього їхнього квартиранта, який походив з Ярослава. «Це ж по той бік Сяну!» – аж крикнув він радісно. «Але чи він ще там? Чи живе ще там його рідня?» Його адресу пам'ятав добре, бо часто носив його листи на пошту. Але чи Зенко вийшов живим із польської тюрми? Десь там за кордоном живе хіба ще також і його старший брат Євген. Але де зустріти його? Далеко після півночі, зморений думками, Ромко заснув. Пізно вранці наступного дня виїхали разом із своїм провідником, що взяв із собою ще одного міліціянта. Приїхали до Вільча, де в знайомого міліціянтові господаря перечекали до вечора. Коли вже добре стемнілося, переправилися на другий бік Сяну без ніяких перешкод ні з одного, ні з другого боку. Мали щастя, що попали на доброго провідника. У знайомій для міліціонера хаті в Бушковичах по другому боці Сяну Ромко заплатив умовлені гроші провідникові. Тепер мусили вже самі давати собі раду. Поки що треба було переночувати, бо до ранку було ще далеко. Вирішили, що вранці виїдуть поїздом у дальшу дорогу. Ромко до Ярослава, а Стефан і Тонько до Кракова, куди прямувала більшість утікачів. З найближчої залізничної станції в Журавиці була вже наладнана комунікація, і для цивільних людей були доступні місцеві поїзди. Спокійні за своє найближче майбутнє, троє, весело розмовляючи, поклалися в темній кімнаті на розстеленій на долівці соломі. Вранці з допомогою добрих людей та за малою оплатою дістали потрібні квитки і досить вигідно розсілися у вагоні. Для Ромка їзда була дуже коротка, тривала тільки яку годину. В Ярославі він попрощався зі своїми товаришами і зійшов з поїзда на перон. Розділ 3. Ромко заждав, аж поїзд відійшов, і тоді почув знову якусь дивну порожнечу в душі. Цих кілька днів спільного перебування, спільних невигод та небезпек так поєднали їх трьох, що тепер важко відчув їхній відхід. Ще раз глянув на поїзд, що зникав удалині, і рушив із станції в бік міста. Якогось перехожого запитався, в якому напрямку треба йти, і довідався, що саме є на вулиці, яку шукав. Тоді почав шукати число дому 85. Кілька хвилин ходу і опинився під потрібним йому номером. Його око оцінило зразу, що господарі цього дому заможні та що втримують зразкову чистоту. Дім був партеровий, з 2 великими вікнами на вулицю. Перед вікнами гарний квітник. Через осінню пору на ньому вже не було квітів, але порядок, який тут панував, вказував, що господарі дбайливі. Ромко відчинив хвіртку і стежкою попрямував на заднє подвір'я будинку.
По хвилині вагання застукав до дверей веранди. На його легкий стукіт почувся гавкіт собаки, а одночасно у відчинених дверях дому з'явилася молода і гарна, так у думці оцінив її Ромко, пані. «Чи тут живе пан Зенон Сухоцький?» – спитав Ромко польською мовою, не певен у тому, чи в будинку мешкають українці. «Так, а ви в якій справі?» – трохи виклично промовила пані, немов би хотіла виявити всю свою нехіть до Ромкової польської мови. Ромко був приємно заскочений її відповіддю і вже без вагання сказав, хто він та звідки прибув. «Що, зі Львова?» – здивовано промовила пані, повторюючи Ромкові слова, і вже з радісною усмішкою на обличчі докинула. «Прошу, прошу, зайдіть у кімнату. Зенко десь незабаром прийде з бюра». При цьому вона відчинила ширше двері і попросила його в кімнату. «Ви, напевно, сестра Зенка?» – спитав Роман незнайому, заходячи до кімнати, і зараз же додав. «Вибачте, що так нахабно питаюся, але Зенко багато розповідав нам про вас». Молода пані трохи зашарілася, але видно, що їй це було приємно, і вона защебетала. «Так, я сестра Зенка, звуся по мужеві Ангеліна Костюк». Вона легкою ходою заметушилася по кімнаті і безперервно гомоніла своїм дзвінким голосом. «Прошу, роздягніться, ви ж з дороги, може помиєтеся? Та що ж це я питаюся? Чого ж ви стоїте? Прошу, без зайвих церемоній», – говорила Ангеліна, укладаючи у веселу гримасу уста. «Шкода, що ви якийсь львов'як». Ці слова промовила з веселою кокетливістю і майже на силу потягнула Ромка за рукав до кухні. «Зенко буде вам дуже радий. Він уже віддавна хоче знати, що діється там у Львові. Не раз згадував про вашу родину. Адже він довший час жив у вашій матері і був заарештований разом із вашим братом. А чи маєте якусь звістку про брата? Ні? Ох, яка шкода! Бідна ваша мама! Я співчуваю їй, бо знаю, як наша мама побивалася в той час, коли заарештували Зенка. Бідна цілими ночами не спала, весь час плакала та нарікала на цей проклятий час, в якому живемо. Що ж, ви не знаєте, що наша мати не живе? Ах, я нерозумна, звідки вам про це знати? Та я також уже вдова». З важким зітханням, ніби якийсь тягар скинула із себе, додала Ангеліна, і на хвилину немов посумнішала. Та цей її настрій тривав лише кілька секунд. Її обличчя знову набрало веселого вигляду, а на устах з'явилася кокетлива усмішка. «Ні, вона таки чудова!» – мигнула в Ромковій голові грішна думка, і він після цього ще більше зашарівся і зніяковів. Бачучи його нерішучість, Ангеліна легко доторкнулася його рукою і показала на вішак. «Ну, врешті, пане Ромку, чи ви роздягнетеся, чи я маю вам у цьому помогти?» І не ждучи його згоди, Ангеліна почала стягати з нього плаща. Ромко з якоюсь дивною приємністю піддався цьому насиллю. Ромко в цій хвилині сам себе не міг пізнати. Десь щезла його самовпевненість. Він став якимсь неповоротким, несміливим. І, власне, чого? Можливо, що його заскочило це несподівано щире прийняття, ця безжурна веселість чарівної молодої жінки. Зрештою, він завжди в жіночому товаристві почував себе несміливим, зв'язаним. А тепер? Цей її дзвінкий мелодійний сміх, ця щебетлива мова, ці сині очі. Це все ще більше бентежило його, і він на кожний її запит відповідав короткими реченнями, або попросту збував приглушеним умгу. Був збентежений її щирою, неробленою простою поведінкою, адже він був для неї цілком стороння людина, а вона обходилася з ним немовби вже Бог зна, як давно зналися. Миючися, Ромко з-під лоба поглядав на струнку постать Ангеліни в чорній вовняній сукенці, що ще більше виструнчувала її постать.
Русяві буйні кучері з гривкою над чолом надавали її обличчю вигляду молодого дівчати, а легко задертий маленький носик свідчив про веселу вдачу, про яку Роман оце мав нагоду переконатися. При усміху на її щічках з'являлися дві ямочки, які ще більше нагадували Ромкові малого розпещеного дітвака. Але Ромко довідався з її слів, що це вже не дітвак, а зріла жінка, що пережила такий важкий удар, як втрату дорогого чоловіка. Про родину Сухоцьких Ромко знав дещо з оповідання Зенка, але від цього часу змінилося багато, адже минуло майже 4 роки. Ромко знав, що Зенко має молодшу за себе сестру, яка ще тоді, як Зенко в них мешкав, вийшла заміж. Здається, було їй 18 років. Враз Ромко, немов освоївшися з цими незвичайними, а такими приємними обставинами, запитав: «А де ж ваш батько, пані Ангеліно? Чи живе він з вами?» «Так, батько живе тут та працює тепер разом із Зенком в окружному союзі кооператив у місті. Там і мого чоловіка забило під час першого нальоту німецьких бомбовиків на місто, 1 вересня. Але ми тут балакаємо, а чай уже готовий. Прошу до їдальні». Пані Ангеліна взяла посуд і пішла попереду. «Але з вас таки трохи джентльмен», – засміялася Ангеліна, побачивши, як Роман незграбно почав розставляти на столі посуд. Засіли до столу. «Ну а тепер оповідайте, як там у Львові?» – питала Ромка пані Ангеліна. Ромко, зібравши весь свій запас сильної волі, почав розказувати, що пережив та бачив. Вона уважно слухала його, перериваючи часами його оповідання легеньким щудованим окликом «О! О!». Коли Роман скінчив своє оповідання, на дворі почулися кроки, і пані Ангеліна пішла до вхідних дверей, звідки за хвилину долинав спершу її голос, а опісля чоловічий баритон. «Зенку, а в нас гості!» «Що? Які? Зі Львова? Хто? Ей, чому ж не кажеш?» І за хвилину появився в дверях їдальні Зенон Сухоцький. «Ромку, який довгий час ми не бачилися! Як це ти? Просто з дому? Та не може бути! Знаєш, ти мені як з неба злетів. Та про це побалакаємо пізніше!» Радісно гомонів Зенко. «Неля!» – звернувся в бік своєї сестри. «Давай обід! Що це ти здороженого чаєм приймаєш? Що, не хотів? Но, це вже твоя вина, що не вмієш його припросити». «Зенку!» – з докором у голосі промовила сестра. «Я ж бо чекала з обідом на тебе і на тата. А де ж тато? Не прийде? Ну це вже понад мої сили». «Нелю, ти знаєш, що батько не люблять відкладати працю, а її тепер багато», – заборонив тата Зенко. «Мусимо поставити все на ноги, доки дають нам до цього можливість. Як очунюються ті зі сполдзєльні, то нам не вдасться вже охопити цілу округу сіткою наших кооператив». Примітка. Сполдзєльня. Польською кооператив. Кооперативне підприємство. Успокоївши роздратовану сестру, Зенко звернувся до Ромка. «А тепер оповідай, що там нового? Як там визволителі?» Ромко знову мусив оповідати історію своїх переживань упродовж останніх 2 місяців. Говорив до Зенка на «ви», бо Зенко був старший від нього на 14 років. Зрештою, як Зенко в них мешкав, то він був ще хлопчаком, а й тепер його 19 років ніяк не робили з нього дозрілого мужчину. Ледве легенький мошок стелився йому під носом. Ромко відчував якусь глибоку пошану до Зенка. Зрештою, Зенко не змінився так дуже. Можливо, що трохи схуд та збілів на обличчі, але це наслідок 3-річної тюрми в Равичі, звідки він вийшов напередодні війни. Зате обличчя надалі залишилося те саме, що він бачив 4 роки тому. Ті самі лагідно зарисовані уста,
на яких завжди була легенька усмішка. Ті самі сіро-сталеві очі, в яких можна було збагнути велику силу волі, і той самий, ніби трохи блудний, погляд. Був середнього зросту, худорлявий, у рухах трохи нервовий. Скінчивши своє оповідання, Ромко якось несміливо, мов би шукав поради, підсумував. «А тепер сам не знаю, що мені робити, де подітися. Втікаючи за кордон, я не мав ясної думки про те, а перейшовши його, згадав про вас і...» «Це пусте!» – перервав його Зенко. «Ти залишаєшся в нас. Праці є доволі, а мешкати будеш тут». «Що?» «Ні, ні в якому разі сестра не буде перевантажена працею». Пані Неля радісно притакнула братові. «Ви, пане Ромку, хіба не відмовите також і моїй просьбі?» Розділ 4. За вікнами шаліла хуртовина. Вітер вистогнував дивовижні мелодії, скиглів несамовитими голосами. Мокрий сніг великими пластами вдаряв об шиби вікон, а в кімнаті все далі густішав фіолетовий сумерк, підносився під стелю, підходив до вікна і перемінювався в м'яку сонливу сірість, затираючи контури предметів. У такі сумерки Роман любив самоту. І тепер, лежачи на ліжку у своїй кімнаті, задумався. Ще в молодих роках мріяв, щоб доконати якогось великого вчинку. А тепер, коли прийшла війна, він, мов боягуз, утік сюди, щоб спокійно їсти хліб. Де ж ділися його молодечі пориви? Чи не сором йому так бездільно проживати, тішачись своїм животінням? Правда, нарікати нема чого. Навпаки, він вдячний тим людям, що прийняли його, чужого, в свою хату, як рідного сина. Дістав працю, заробляє, має в що одягнутися, чим прохарчуватися, має дах над головою. І це все зробили для нього цілком чужі люди. А як він їм віддячився? Від першого дня Ромко запримітив, що Зенкова сестра ним зацікавилася. Чув на собі її гарячий палкий погляд, якого намагався уникати. Старався завжди бути в товаристві її батька або Зенка, оминав зустрічей наодинці. Але відчував від перших днів, що довго так не витримає. Хоч показував Нелі свою нехідь, вона брала її за несміливість. При столі, подаючи полумисок, зумисне опиралися цілим тілом на його плече. Кров вдаряла йому в обличчя, і він горів придушеним, небезпечним полум'ям. Вона підсміхалася і ще більше ставала йому на дорозі. У такі хвилини він, як на це лиш дозволяла погода, пропонував Зенкові прохід. Ходили до поблизького лісу, де обидва вчилися стріляти із Зенкового штаєра. Ромко чув велику симпатію та пошану до Зенка. Здогадувався, що той є членом бойової організації, але вроджена соромливість та скромність не дозволяли йому допитуватися. А Зенко був скупий на слова. Він тільки похвально висловлювався про Ромкове уміння володіти ножем та стріляти. Просто захоплювався його трюками з боксу та джиу-джитсу. Зенко з признанням ставився до цього Ромкового знання та сам від нього запопадливо вчився. Після таких вправ їдальня у Сухоцьких завжди мала вигляд кімнати, в яку поцілила бомба. Ромко, втомлений, сідав у глибоке крісло і задоволено поглядав на Нелю, яка, жартуючи, старалася навести порядок у кімнаті. Помагав їй у цьому старий пан Сухоцький, що полюбив Ромка як свого сина. Це був справді щирий і добросердечний чоловік. Своїм трудом, працею спромігся влаштувати собі життя дрібноміщанського громадянина. Можливо, свідомість того, що в минулих визвольних змаганнях не брав участи, докучала йому, і він, щоб направити помилку, старався, щоб часом його син не пішов у його сліди. Був гордий з того, що син сидів у польській тюрмі, та говорив часто: «Ну, такі, як я, прогаяли минулу війну,
Але ви мусите використати нову нагоду і це направити. Дочку Ангеліну віддав заміж молодою, за намовою своєї дружини, що більше думала про користі від матеріального становища зятя, ніж дбала про щастя доньки. Зате впливу на неї тепер ніякого не мав, хоч вона до батька жалю не відчувала. Недавня трагічна смерть його дружини та зятя ще більше заохотила його до дрібниць домашнього хазяйнювання, як це він часто висловлювався в розмові з донькою або сином. І самовідданістю працював у місцевому союзі кооператив, віддавши йому навіть свою крамницю, що з неї перед війною утримував родину. Можливо, хотів тим заглушити докори сумління. Старий Сухоцький, мабуть, запримітив недвозначну поведінку своєї доньки супроти Ромка, але був для неї поблажливий. Зрештою, вона вже доросла, ще до того вдова. Видно, що така воля Божа. Зенко також часто дотепами звертав сестрі увагу на те, щоб не залицялася до Романа, але вона, відчуваючи спротив Романа, ще завзятіше з ним кокетувала. На тому найбільше терпів Роман. Не міг якось уявити собі, щоб поміж ними дійшло до чогось поважнішого. Боявся такого, бо ж знав, яка велика прогалина між ними. Часто питав себе, що це, власне, є та любов двох молодих людей. На це питання не міг знайти відповіді. Те, що він часто приставав очима до Ангеліни, не міг ще назвати любов'ю. Бракувало тут для нього головного аспекту – почування. Тому боявся зблизитися з нею, оминав її, щоб не заподіяти кривди. Якось одного вечора прийшов із праці, повечеряв, як завжди, пограв у шахи зі старим Сухоцьким та, сказавши добраніч, пішов до своєї кімнати. Зенко був, як звичайно, у роз'їздах, і на цю ніч не сподівалися його. Пан Сухоцький пішов до своєї спальні, а Неля порядкувала в кухні. Роман не міг заснути, хоч згасив був уже світло. Лежав і думав. Тоді саме рипнули тихо двері, і в кімнату війшла Неля. Мала нічні пантофлі на ногах. Запримітив це, бо йшла тихо, як дух, хоч обличчя її не міг у темряві бачити. Хвилину вагалася, а потім раптовим рухом підняла покривало і лягла біля нього. Почув тепло її тіла, голі руки обвилися довкола його шиї, і гарячі губи прилипли до його уст. Заснули аж над ранком. Соромно було йому після того всього на другий день. Старався уникати її погляду, на ніч замикав двері. Болів душею за свій вчинок, бо не знаходив для нього виправдання. Був як людина, що зайшла у сліпий провулок, ненавидів себе за свою слабу волю, за зламання своєї постанови. А одночасно «А чи так тобі зле?» бриніли йому у вухах слова Нелі. «Не думай про це, мій хлопчику!» І Ромко послухав її поради. Розділ 5. «Не маєте чого боятися, я його добре знаю», – говорив Зенко до середнього зросту мужчини, що йшов поруч із ним. «Будьте певні, друже, це хлопець відважний, рішучий, а головне, Львів знає знаменито. Я з ним побалакаю, переконаний, що він погодиться», – докінчив він, впроваджуючи свого товариша додому. Двері відчинила Неля з окликом. «Зенко! Зенко приїхав!» «Прошу, оце моя сестра, а це пан Ярослав Ведмідь з Кракова. А де Ромко? Заходьте, будь ласка». Зайшли до їдальні, де якраз пан Сухоцький, схвильований партією шахів, сперечався про неслушність мата із своїм хлопцем Ромком. «А я тобі кажу, що це неправильно», – доводив пан Сухоцький. «Але це дурниця, я маю в тебе реванш». І вже удобрухано вигукнув. «О, Зенко, а як там дорога?» «Ось це мій батько, а це пан Роман Терлецький.
А це пан Ярослав Ведмідь, ревізор із Союзу кооператив у Кракові, познайомив усіх Зенко. А тепер прошу сідати і трохи перекусимо. Засіли за стіл, на якому появилася досить вибаглива, як на ті часи, вечеря. Їли мовчки, і вже аж при чайку розв'язалися всім язики. Перед вів, як завжди, Ромко, що своїми дотепами та веселим львівським балаком розсмішував до сліз товариство. Примітка. Львівський балак. Міська говірка – урбаністичний лінгвофеномен, що сформувалася у Львові в результаті змішання південно-західних говорів української мови та польської мови зі значними домішками німецької та єврейської лексики за часів австрійського та польського панування. Тату, а ви знаєте, що большевики виповіли війну Фінляндії? Заговорив Зенко, закурюючи привезені із собою німецькі цигарки та частуючи ними батька. Що ж, збраталися з німцем, то тепер здобувають собі вихідні становища до експансії, адже їхній Талмуд заповідає всесвітню революцію, відповів старий Сухоцький. Але кажу вам, що як не завтра, то післязавтра німці таки вдарять на схід. Може, я краще на старість заживу у вільній Україні. Панове, це нісенітниця думати про те, що коли німці вдарять на большевиків, то будуть творити вільні незалежні держави, заговорив досі мовчазний Ведмідь. Їхня ціль – це життєвий простір, якого вони не мають. Зрештою, не випереджуємо фактів, побачимо, як воно буде далі. Наразі вони ніби союзники, то тим більше обережно треба до них ставитися. А як ви, пане Ромку, дивитеся на цю справу? Раптово звернувся Ведмідь до Ромка, впершись в нього своїм проникливим поглядом. Я? Та я особисто, знаєте, то... почав Роман. Та дайте спокій, хлопчині, де йому до політики? Старалася виручити Романа з клопітливого питання Неля. Йому ще при маминій спідниці сидіти, а не в політику бавитися. Не ображай Ромка, взяв Ромка в оборону Зенко. Цей хлопчина сидів добрі кілька місяців у тюрмі і втікав чогось за кордон. А я від себе додам, промовив Ведмідь, що саме такі, як ви, пані Ангеліно, кажете, хлопчики, здобувають світ. Прийде час, коли кожна одиниця нашого народу, від малолітнього до сивого старця, буде потрібна там, де поставить його велика хвилина. Тоді не буде це хлопчина, це старець, а це жінка. Настала тиша. Усі призадумалися. Настрій з веселого зробився якийсь суворо поважний. Мовчанку перервав старий Сухоцький, встаючи за стола. Кому як кому, але мені час уже спати. Маю завтра багато праці, а до того ж завтра ревізія. Звернувся до ведмедя. Не дай Боже якого клопоту. Добраніч. Нічого страшного, поблажливо махнув рукою Ведмідь. Ага, Зенку, звернувся ще батько до сина. Сьогодні ти будеш спати разом із Ромком у кабінеті, а пан Ведмідь зі мною в спальні. Нелю, піди постели пану ревізорові та приготуй постіль для Зенка. Чого ти так споважнів раптом? Весело сказала, приглядаючись до Ромка, Неля. Не переймайся, ще до війська не беруть, мій ти хлопчику. Усі якось вимушено розсміялися, і це ще більше збентежило Романа. Виглядав як індик, роздратований червоним кольором. Вийшов, щоб не залишитися самому з Нелею. Довго не міг заснути, передумуючи ще раз усі випадки останніх днів. Був незадоволений своєю поведінкою супроти Нелі і супроти тих людей, що прийняли його під свою стріху. Пізно вночі прийшов Зенко. «Ти не спиш, Ромку?» «Ні, не можу заснути. Не знаю, чим пояснити собі мій внутрішній неспокій. Хотілося б кудись утекти, щось робити, діяти, а не сидіти біля печі та жувати хліб насушний. Зрештою, чого я втік з дому? Вже так мені це буденне життя набридло,
що готовий зробити якусь дурницю. Чи не маєте для мене якоїсь іншої роботи, як у цьому союзі? Дай уже спокій своїм скаргам, перебив його Зенко. Знаю, що в тобі сидить неспокійний дух, і розумію тебе. Зрештою, на цю тему я саме хотів з тобою поговорити. Те, що тобі запропоную, це не обов'язок, до якого я тебе силою. Але час, щоб твій запал до авантюр, пригод, ризику знайшов собі справжню ідейну ціль. Сподіваюся, що це залишиться в таємниці поміж нами. Узагалі раджу тобі бути більше скритим у своїх починах і думках під теперішню пору. Щодо твого прохання, постараюся якось це все уложити. Добре, що ти розпочав цю розмову, вона полегшить мені виконати мій план. А поки що пора спати, сказав, позіхаючи. Добраніч. Добраніч, відповів Ромко, і у кімнаті залягла тиша. Десь недалеко запіяв спросоння півень.